Дебют третьої ракетки України, 18-річної Даяни Ястремської, за збірну виявився успішним. Вона принесла першу перемогу команді на Кубку Федерації у Польщі. Одеситка обіграла другу ракетку збірної Швеції Йоханну Ларсон 6-4-6-2. Нагадаємо, що Даяна прибула в Зелену Гуру тільки 5 лютого після перемоги на турнірі в Таїланді. Спочатку від Федерації тенісу України була інформація, що Ястремська не візьме участь у матчах за збірну через важке пошкодження ока її матері. У наступному поєдинку між собою грали перші ракетки збірних – Леся Цуренко і Ребекка Петерсон. 0-6-2-6 на користь шведки. Еліна Світоліна не бере участь через травму спини.